13:30. Ми продовжуємо інформаційний день. Про головні події на цю годину розповім вам я, Надія Драганчук. Зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури сьогодні вперше складають випускники профтехучилищ і коледжів Хмельниччини. Результати з цього предмету зараховуватимуть як державну підсумкову атестацію. Це одне із нововведень ЗНО-2018. Нині в області працюють 43 пункти тестування. Як повідомила заступник директора департаменту освіти облдержадміністрації Антоніна Харчук, на ЗНО зареєструвалися 4505 випускників вищих навчальних закладів 1-2 рівня акредитації та закладів профтехосвіти. В оцінках я маю підтвердити золоту медаль. Це не дуже легко. Я спробувала перше ЗНО. І, звичайно, це не просто. Тому що те, як ти готуєшся, ти ніби робиш ті тести і думаєш, да, це не важко. Але коли ти пишеш це в аудиторії і розумієш, що цей день настав, то це абсолютно нелегко. І перебороти свої страхи, це хвилювання, усьому велика проблема. Не хвилюєтеся? Ні. Ну, не здам так, не здам, Боже. Піду кудись на роботу. Професія вже є. То чому би на роботу не піти? А яка у вас професія? Автослюсар з ремонту автомобілів, токар. Більше про те, як проходила підготовка до тестування на пункті у Хмельницькому ліцеї номер 17, розповість Ірина Аріон у наступному випуску новин. Проєкт з реконструкції парку імені Михайла Чекмана, що у Хмельницькому, розроблятимуть львівські архітектори. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. За основу братимуть пропозиції хмельничан. На виготовлення проєктно-кошторисної документації з міського бюджету виділили 500 тисяч гривень. Готовий проєкт в управлінні житлово-комунального господарства планують отримати до кінця року. Кожного року на то виділяються кошти. На якісь поточні ремонти, можливо, на якісь капітальні ремонти, але все це робиться без бачення загального, що ми хочемо від того парку. Ми виділили 500 000 гривень на проєктно-кошторисну документацію з реконструкції парку імені Чекмана. Ми ведемо перемовини з львівською архітектурною компанією, вони проведуть громадські обговорення про те, що люди хочуть, вони проведуть опитування, вони проведуть дослідження, куди люди ходять, чим люди цікавляться, чим живе парк. Відтак потім на обговорення винесуть і концепцію свою, як вони бачать ті зміни в парку. Концертом солістів завершився четвертий сезон обласної дитячої філармонії. Вона діє на Хмельниччині четвертий рік поспіль. Вихованці мистецьких навчальних закладів краю виступають разом із камерним оркестром обласної філармонії. Музиканти виконали твори зарубіжної української класики. Тетяна Ворожцова продовжить. В органній залі Хмельницької обласної філармонії разом із камерним оркестром грає тріо бандуристок. Вони – учні Хмельницької дитячої музичної школи номер 3. Юлія Длугаш, Вікторія Скакун і Ельвіра Правденюк. Дівчата виконують концертну п'єсу Олексія Дегтяра. У нас було доволі багато концертів, але в філармонії, щоб з оркестром, ми виступаємо вперше. Ми вже багато раз репетирували самі і з оркестром було дуже цікаво перший раз спробувати. Це великий для нас досвід, проведений. Дуже було цікаво. Про роботу своїх учнів їх вчителька Леся Король каже, це перша публічна прем'єра. Це і зріст, досвід, так би мовити, накопичуваний, тому що це не є вперше, але водночас це надзвичайно цікаво. Діти захоплюються, діти відчувають тембр, вони зростають і відчувають тембр інших інструментів, а це надзвичайно важливо для професійного зростання музиканта. А це дует 6-го класу Хмельницької дитячої музичної школи номер 2 Марія Найде та Даніела Дячук. В 4 роки на фортепіано вони зіграли «Подорож в небеса» Володимира Сапожнікова. Я граю свою партію, Дана грає свою, але все розвучить дуже гарно і разом. Складно, ми дуже довго готувалися, але надіємося, що все вийшло. Ми займаємося 6 років і ми їздили на багато конкурсів, щоб в дитячій філармонії, то ми перший раз виступили, у нас дебют.
На закритті 4-го концертного сезону 17 солістів Хмельницької обласної дитячої філармонії представили 14 номерів. Я вважаю, що це важливо, тому що це дуже важливий досвід для самих дітей. Знаєте, і коли ми приходимо сюди, слухаємо, ми також сприймаємо їх вже зовсім на іншому рівні, да? Тому що в школах ми сприймаємо їх як простих учнів. Тут вони вже виступають як досвідчені вже виконавці. І для слухачів, дітей, які маленькі приходять сюди, це також дуже великий приклад, що варто займатися музикою, варто займатися серйозно і потрібно над собою працювати і чогось досягати. Це нове відчуття, нове сприйняття, коли ти сам в класі займаєшся грою, а тут на великій сцені і з повноцінним професійним оркестром це треба дуже вдало себе відчувати як зрілого музиканта, то що в юному ще цього немає віці, але вони вже десь до цього зростають і вже можуть себе проявити як справжні таланти. І оце вони поборюють ті труднощі і показують певні результати. Це їм дає на майбутнє себе виховати, показати ще більш професійно вже в майбутньому дорослому віці. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр. У вільній боротьбі змагатимуться учасники другого етапу сільських спортивних ігор Хмельницької області, які організовує фізкультурно-спортивне товариство «Колос», розповів керівник організації Володимир Повх. Виступають борці 26 травня у Хмельницькому. Стартували сільські ігри 18 травня зі змагань з кульової стрільби. В особистому і командному заліках перемогу в них отримали вихованці обласної комплексної ДЮСШ, розповів президент обласної федерації кульової стрільби Петро Бардецький. Призерами стали вихованці Дережнянської, Чемеровецької, Шепетівської спортивних шкіл. Завершаться сільські ігри у вересні. Їх учасники, вихованці дитячих юнацьких спортивних шкіл області віком до 18 років, змагатимуться у 10 видах спорту, розповів керівник обласного фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Володимир Повх. 1 червня в Одесі відбудеться Кубок світу з козацького двобою. З Хмельницького туди поїде 12 вихованців громадської організації Академії змішаних бойових мистецтв «Дамаск», розповів тренер Дмитро Павлюк. У складі команди виступлять бійці, які 3 дні тому здобули титул чемпіона України з панкратіону. Більше про це розповість Ярослава Антошевська. Зараз ми готуємося до Кубку світу з козацького двобою, який пройде у місті Одеса. Плануємо десь вести біля 12 чоловік, і з них поїде 2 моїх вихованців, які нещодавно приїхали з чемпіонату України з панкратіону. Це були 2008-2007 роки. Це Лобода Дмитро і Тадля Матвій. Вони в мене взяли перші місця. Дмитро взяв 2 перших у 2 розділах, у розділі Tradition і розділі Grappling No Gi, а Матвій взяв у мене перше у розділі Grappling Gi, це боротьба в кімоно. Треугольник, тримай! Не та нор, не там, не туди, не туди! На чемпіонаті України у мене було в Gi 9 суперників, No Gi 19, а в Tradition було 9. Ну, запам'яталось, коли я в Tradition був в фіналі. А чим саме? Ну, там був сильний суперник, і він дуже добре бився. Пробуй, да-да-да-да-да-да-да-да-да! Потримати! Матвій, 1,5 хвилини, тримай маунт! Не спіши! Зроби бали, Матвій, потримай маунт! Мені все вдалося, і я їхав з настроєм, готовий був на перемогу. Саме важче стало було в останній сутичці, тому що там був суперник, якого було тяжко кинути, і він доволі сильний. На перше запрошую. Вийде Володимир, так і повний. Затримай, приготуватися. На чемпіонаті України з панкратіону в Чернівцях спортсмени області здобули 6 медалей. З них 3 золоті, 2 срібних та 1 бронзова. До Кубку світу з козацького двобою в Одесі спортсмени готуються так, як до змагань зі змішаних бойових мистецтв, розповів тренер Дмитро Павлюк. Працюють, каже, над технікою і витривалістю. Правила в них так само дозволені удари руками в голову, стікдауни – це кидочки, плюс боротьба і болі, прийоми та задушливі. Тобто суть та сама, правила, чуть-чуть різні правила і різні, йде оцінка балів.
в загальному то саме. За першість Кубку світу, розповів Дмитро Павлюк, змагатимуться спортсмени не менше як з 15 країн. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. На цьому я прощаюся з вами. Про головні події на 17-ту годину розповість моя колега Дарина Денисенко. І дякую, що були разом із телеканалом Поділля Центр.